Когда-то один из бывших руководителей Украины сказал, что Украина – это не Россия. Вот эта концепция должна исчезнуть навсегда. Украина – это, безусловно, Россия. Должны кануть в небытие и попытки игнорировать российское общественное мнение. Оно справедливо считает Україну, ее населення, частью нашої общерусской цивілізації. Ось це і є найважливіше. Дорогі друзі, дорогі українці і дорогі мешканці країн Заходу. Медведєв просто зараз на очах в усього світу проговорився про те, що не можна з ними домовлятись ні про який половинчатий мір. Бо її Росію буде завжди цікавити більше, іще. І зупиняти її потрібно зараз. Ну, точніше, зупиняти її треба було ще вчора, але хоча б зараз. Під Авдіївкою, у Часовому Ярі, під Куп'янськом. А гнати її треба за Урал. Треба так довго їх гнати, допоки вони не втратять усю свою зброю. Вони не заспокоюються, вони не попустяться, поки вони не підкорять Захід або Захід повністю не роззброїть їх. Тому нам потрібен новий підхід. Я дякую президенту Франції Макрону, що він дав перший поштовх для створення цього підходу, зібравши в себе європейських лідерів, розпочавши дебати щодо можливості відправити до України французькі війська на допомогу українським.